ліквідована, тому що ті можливості, які у редакції КПЛП і ті, які у Білсата сьогодні, вельми різниця. Можу вам сказати, що Білсат володає вельми хорошою електронною базою, вельми добре розпрацьований для потреб якраз Білорусі. Тому що у Білорусі диктатура, у Білорусі забороняється інтернет, він часом відключається. І це все пристосовано, Білсат пристосований до роботи на Білорусі. У Білсаті зроблений вельми могутний фаєрвол. Спеціальна фірма польська айтішників працювала над цією задачею і виконала її видатно.